страх, це цей величезний страх, який вам тяжко зрозуміти. Це було з того, що можуть тебе винати, не дивлячись на твою вину, на це, що ти служив в совєтській армії, що ти визволяв, що ти навіть комуністом був, тебе можуть вислати тільки тому, що ти є українець. І ти можеш попасти в концтабір, знову 15-літній хлопець попав в концтабір. Це є елементи терору, на тому будується терор. Коли є законна держава, ти знаєш, коли не нарушиш закону, тобі нічого не буде. Терор полягає на тому, що кожен з нас може бути без вини, без винувачення, засуджений, вигнаний, депортований чи що. А яка мета організації, яку я представляю, об'єднання українців за Керзоння? Перше, знати. Це, що багато з нас є з тих земель, не означає, що ми знаємо свою історію. Цю історію треба доносити, треба її весь час підтримувати. Пам'ятати про це, що сталося. І знаючи і пам'ятаючи, ніколи не довести до цього, щоб таке щось трапилося чи там, чи тут, чи де-інде знову. Наша організація займається кількома проєктами. Ми видаємо книжки. Це наступні документаційні фільми «Вогонь і зброя» – це про боротьбу українців за Керзоння, за свою землю. Це також документація різних наших починів. Це про пам'ятний вечір, тут про вигнання. Тут знову 60-та роковина акції «Вісла». До 50-ї роковини, 10 років тому, 11, ми видали таку брошуру. 5 тисяч примірників розійшлося, а дотепер люди питають, чи не маємо. Ми також видали англійською мовою брошуру з основною інформацією. Ми приготували для МІДІ папку з інформацією англійською мовою, завдяки тому після нашої демонстрації на двох кантонських станціях була інформація про нашу демонстрацію. Ми видаємо також брошури, тут профіль. Займаємося також з молоддю. Тут є програмки з трьох з наших 5 фестивалів, які ми провели, фестивалі молодих талантів. Ми також, пробуючи зберегти пам'ять, не тільки націлюємося на нашу громаду, але також постійно ту тему підносимо і підтримуємо і в Польщі, і в Європі. До польського президента, до польського прем'єра, до польського сейму ми весь час пригадуємо, що нам сталася кривда, що ця кривда не забута, ми її весь час тримаємо. Ми також Європейський суд і Європейську комісію повідомляємо і цю тему підтримуємо. Наскільки це важливе є? Коли ми до них перше звернулися, вони кажуть, що це є, звідки це взяли, звідки ви взагалі взялися? Кажуть, про єврейські кривди ми маємо цілу кімнату, про польські кривди ми маємо цілу полицю. Про вас ми не маємо нічого. Так що ми щороку їм пригадуємо, що нам справилася кривда, нам тої кривди не виправдали. Так що наша полиця також поволі росте, щоб ніхто не сказав, що такого не було, це неправда і наша хата з краю. Однією з форм нашої діяльності є збереження пам'яті. Це має форму або аматорських записів на міні-ДВ, на камерах, інтерв'ю з свідками, з живими свідками, або це можна робити також професійно, і ми це робимо. Якби хто-небудь з вас зацікавився цією темою, якщо б та тема сталася вам цікавою, або ви хотіли включитися, або зі своїми пропозиціями,
Об'єднання українців за кордоном буде дуже радо вас прийняти і мати з вас співробітників. Загально я хотів би на кінець, закінчуючи, сказати, що б ви не робили, буде добре. Не будьте тільки рутенцями з фільму «Уповний кредит». Дякую.